Верховна Рада ухвалила закон про вищу освіту для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. Таким чином вони можуть вступати до вишів Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонської областей. Лише за результатами вступних іспитів у межах встановленої квоти – 1000 місць державного замовлення. На реалізацію проекту з держбюджету виділять 25 мільйонів гривень. Ми посилаємо меседж кримським дітям, що вони можуть тут отримати вищу освіту і вступати без ЗНО, бо ми розуміємо, що нема умов зараз на тимчасово окупованому Криму. Але коли вони до нас поступають за результатами просто іспитів, да, вони мають далі можливість поглиблено вивчати українську мову, літературу, історію. Тобто таким чином ми їх українська соціалізуємо тут. Ми хочемо разом з кримськими дітьми будувати кордон інтелекту, кордон освіченості на півдні України. Бо Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, Одеса – це 120 вищих навчальних закладів.